Лімниця приймає дітей. В муніципальному оздоровчому комплексі стартувала перша зміна. Місцеві школярі зможуть тут не лише відпочивати, а й оздоровитись та набратися сил перед новим навчальним роком. У цьому таборі усі комфортні умови для проживання, харчування та відпочинку дітвори. Сьогодні дійсно у нас лінійка, яка присвячена відкриттю першої таборної зміни. І на сьогоднішній день у нас до нас заїхало 156 дітей різної вікової категорії. Це дітки переважно з міста Івано-Франківська, обдаровані дітки. Було докладено дуже багато зусиль, проведені багато ремонтів, підготовлені кабінети, підготовлені номера, де проживають дітки, підготовлений харчоблок, а також медичне обслуговування. Розвитком табору переймається Івано-Франківська міська влада. Лімниця – єдиний комунальний оздоровчий позаміський заклад для дітей. Звичайно, що такий табір є потрібним, тому що в ньому мають змогу відпочивати діти міста Івано-Франківська і не тільки. Кожного року ми вкладаємо сюди кошти для того, щоб повернути табору первісний статус і вигляд. Юні відпочивальники у табір приїхали напередодні відкриття і вже встигли оцінити переваги позаміського відпочинку. Лімниця – наче окремий затишний світ для дітей. Він кругом оточений неповторною прикарпатською природою. Школярі вже планують повернутися у Лімницю наступного року. Тут дуже чисте повітря, дуже класно відпочивати, можна оздоровитися. Кожного дня ходимо на річку, проводяться різні спортивні змагання, забави, дискотеки для нас, і це дуже цікаво. Кожної зміни табір приймає близько 200 дітей, а таких змін упродовж літа буде 4. Тут кожен школяр зможе насолодитися приємним відпочинком, знайти нових друзів або навіть свою половинку. Ольга Гриців, Іларіон Іваненко, Сергій Шваюк. Новини на Вежі.